Ось в цьому ресторані Іллю Киву затримали працівники міліції. Тому перед законом, друг мій. Іменем України суд визнав винним Киву Іллю Володимировича у вчиненні злочину. Тому перед законом, друг мій. З лікарні Кива, як бачимо, вийшов. Тому перед законом, друг мій. Останній цвях у справу Іллі Киви забили ось тут. Тому перед законом, друг мій, я чистий. Привіт, мене звати Данило, а ось тут в законодавчому органі засідає такий народний депутат Ілля Кива. Для вас ми сьогодні реконструювали корупційно-хворобливу історію з його минулого. Перед тим я мушу вам нагадати, що ми дуже цінуємо ваші лайки, шери і коменти. Ну і зважаючи на те, з якими персонажами доводиться працювати, то також нагадаю, що ви можете нам задонатити, зокрема на медичне страхування для наших журналістів. Вітаю! Це наші гроші, це Бігус, і в нас сьогодні в ефірі особливий Кива. Ага, Кива. Що можна нового дізнатись про Киву? А от за 30 секунд і дізнаєтесь. Але спочатку мешканці Дніпра. Особлива увага! Для вас зараз прозвучить важливе. Всі решта просто зацініть і розповісте знайомим дніпрянам. 2 тижні тому ми показували, як до Геннадія Корбана в Дніпрі їздить купа місцевих чиновників та бізнесменів, пов'язаних з місцевим бюджетом. В Києві це зветься «смотрящий» і не вітається. Але у Дніпрі своя атмосфера. Настільки своя, що Корбан після ефіру закинув нам 21 тисячу гривень донату. Типу, ха-ха-ха, я крутий троляка. Та питань нема. До речі, якщо ви теж крутий троляка, то ось посилання на донат, підтримуй нашу команду. Так, але з грошима Корбана треба щось робити. Отож, конкурс для дніпрян. Ми за гроші Корбана відремонтуємо вам під'їзд. І може вперше в історії Дніпра гроші Корбана підуть на комунальний ремонт, а не навпаки. Отож, заходьте до нас у Фейсбук за ось цим посиланням, знаходьте пост із конкурсом, робіть, що там сказано, і отримуйте ремонт. А ми повертаємось до Киви. І, знаєте, я вже уявляю, як хтось зараз каже, та що там взагалі може цікавити в Києві? Що, є в нього насправді довідка? Ага, саме це. Ні, серйозно. Тут така справа, я зараз дуже спрощу, але довідка про психічний стан дозволила пану Киві уникнути покарання за хабар. А потім він від неї, відмовився. І тепер в нас або народний депутат із доведеним хабарем, або народний депутат із все ж таки довідкою. Данило Мокрик і сам Ілля Кива намагались обрати, що із цих варіантів більш гуманне, але Кива не зміг. А Мокрик зараз розповість. Ілля Кива має вирок за хабарництво. Ілля Кива має довідку із психлікарні. Ці дві історії покриті мовчанням учасників і суперечливими відмовками самого Киви. Це зараз Ілля Кива – персонаж публічний. Народний депутат від партії Рабіновича-Медведчука ОПЗЖ, ще недавно радник Арсена Авакова, навіть очолював боротьбу з наркозлочинністю у нашій новій поліції. Яскравий гість телеефірів. Його нинішня бурхлива активність затіняє хворобливо-корупційні історії з минулого. Де там фейк, де чутки, а де факти? Ми відтворили події із судових рішень, поодиноких свідчень і слів самого Киви. Хабар і хвороба переплелися в одну історію, в якій заперечити і те, і друге Киві аж ніяк не вдасться. Історія почалася тут, на Пушкіна, 16. Тут Ілля Кива працював в 2011 році. Це зараз тут офіс партії «Наш край». А тоді було управління захисту прав споживачів. Ілля Кива працював заступником голови. І ось в цій будівлі в нього виник злочинний намір. Корупційний злочинний намір. Схема була проста, як двері. Управління приходить з перевіркою в ювелірний магазин, знаходить порушення, виписує штраф $23 тисячі. Потім підприємцю кажуть, дай нам на лапу $1500 і штрафу не буде. Ось таку пропозицію і озвучив Ілля Кива. Тільки схема дала збій. Підприємець пішов у міліцію. Ось в цьому ресторані Іллю Киву затримали працівники міліції. Це сталося 27 вересня 2011 року, близько 12-ї години дня. Приблизно в той самий час затримали брата Киву з грошима, які він мав передати самому Іллі.
Гроші отримував саме брат Киви Дмитро 2 траншами. Його арештували прямо під час передачі грошей в автомобілі. Ось тут брата Іллі Киви і 7 тисяч гривень хабара поклали на землю. Можливо, ось тут. Може, не зовсім тут. Але ось на цьому паркувальному майданчику це було. Вже наступного дня про затримання Киви говорили у Полтавській облраді. На сесії доповідав прокурор області Андрій Миронов. Виступаючи перед депутатами, прокурор області пожартував, що над управлінням нависло прокляття і туди треба запрошувати святих отців. А сьогодні Андрій Миронов ані жартувати, ані серйозно говорити з нами про цю історію вже не хоче. Не помню, ни Майдан, ни сегодняшний день. У меня плохая память, я ничего не хочу вспоминать. И не беспокойте меня, пожалуйста. Если я что-то говорил, значит оно там где-то есть. Андрій Миронов перший серед багатьох, хто відмовився говорити з нами про справу Киви. Відмовилась, наприклад, прокурорка у цій справі Марина Чічіль. Дехто відверто боїться. Один із них – підприємець, в якого Кива вимагав хабар і який написав заяву у міліцію. Я не хочу за це розмовляти. А чому? Я вже пострадав за це, не хочу. Яким чином? Вам що, погрожували чи що? Не хочу я за це розмовляти. До побачення. Справа просувалася повільно. Суд виніс вирок аж через 2 роки після затримання Киви – 24 грудня 2013 року. Ось в цьому приміщенні вершилося правосуддя над Іллею Кивою. Відчувається енергетика тут досі. Ось лавочка, на якій він, можливо, сидів, очікуючи рішення полтавської Феміди, розраховуючи на її прихильність. Тому що він вказав на низку пом'якшуючих обставин, визнав свою вину, до речі, на низку пом'якшуючих обставин, одна з яких – це його хворобливий стан здоров'я. Судді Кива повідомляє, що перебував на лікуванні тут, в Полтавській обласній психіатричній лікарні, з діагнозом наслідки черепно-мозкової травми з психопатизацією особистості. З лікарні Кива, як бачимо, вийшов, але інвалідність 2-ї групи в нього залишилася. Залишився хворобливий стан здоров'я, як він каже, внаслідок перенесених закритих черепно-мозкових травм. Ну і тому він просить суд про поблажливість, така от пом'якшуюча обставина. Іменем України суд визнав винним Киву Іллю Володимировича у вчиненні злочину, передбаченого статтею 68 частиною 3 Кримінального кодексу України. Це тяжкий злочин отримання хабара в особливо великому розмірі. І призначив йому покарання у вигляді штрафу в розмірі 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, завдяки всім пом'якшуючим обставинам, зокрема, завдяки довідці про хворобливий стан здоров'я, Ілля Кива за тяжкий злочин, за який можна було загриміти легко років на 8, отримав просто штраф. Цей вирок спокійно набув законної сили. Кива не оскаржував його в апеляції. Ще пак отримати таке м'яке покарання за тяжкий злочин, але через півроку у справі з'являється дріб'язкова нова обставина. Один із міліціонерів каже, він не бачив, як брат Киви брав гроші. Дмитра Киву бачив, гроші біля нього бачив, а момент передачі не бачив. Знайдена на руках речовина, якою маркували купюри, ролі не грає. Вирок Киві переглядають. І ось в серпні 2014 року суд виносить новий вирок Киві. Ні, не переживайте, він теж визнає його винним. Але в іншій статті середньої тяжкості. І у зв'язку з цим до Киви можна застосувати амністію, визнати його таким, що немає судимості, що суд і робить. Ну і смішне таке, в суді Кива казав, що усвідомив протиправність своєї попередньої поведінки, яку допустив в більшій мірі через свою необізнаність в нормах чинного законодавства та межах своїх службових повноважень. Тобто він, мабуть, не знав на той час, що межі законодавства і його службових повноважень не передбачають хабарництва. Прокурори протестували проти такого рішення суду, але керівництво їх ініціативу придушило. Останній цвях у справу Іллі Киви забили ось тут,
Цілий заступник прокурора Полтавської області відкликав апеляційну скаргу, яку прокурори все-таки подали на амністію. Навіщо вони це зробили, ми запитали в тодішнього заступника прокурора області. Мене викликав керівник і сказав відкликати апеляцію, тому що там є якісь порушення. А так як я був курируючим замом, то, по-моєму, щось таке, щось з цим зв'язано. Тобто це, по суті, від керівника ви отримали завдання? Керівник і приймав рішення, я якби заступник. Я розумію. Тобто... Якби в двох словах, вроді я так пам'ятаю, вроді щось таке було. В тодішнього прокурора Полтавщини Яна Стрелюка ми також запитали, навіщо прокуратура відкликає апеляційну скаргу. Я хотів з'ясувати, а що тоді таке було, може ви пам'ятаєте? Так, по памяти, честно говоря, не совсем я могу воспроизвести эти события. А прес-служба нинішньої вже прокуратури Полтавської області, вгадайте що? Правильно, не коментує справу Киви. Цим кримінальна справа і закінчилася. Кива повторно визнав провину, розповів про свою хворобу та інвалідність і отримав амністію. Це було дуже зручно і корисно для того, щоб різко почати стрімкий кар'єрний рух у Міністерстві внутрішніх справ. Але його історія почала рухатися разом із ним. У Полтаві пікетували обласну прокуратуру через призначення командира батальйону «Полтавщина». Бійці обурили те, що командиром бойового підрозділу призначили людина, яка не служила ні в армії, ні в міліції. І до того ж, за даними активістів, мала судимість. У нас в батальйоні практично всі колишні міліціонери, пенсіонери-міліціонери, військові. І ніхто не буде служити під керівництвом раніше судимого. Це знову про Іллю Киву. У вересні 2014 року він почав свій кар'єрний ривок в структурі МВС. Очолив батальйон «Полтавщина». Амністія ще не набула законної сили. Кива все ще вважався судимим, а його раптом призначили командиром міліцейського батальйону. Бійці підняли бунт. Протест очолив ротний Сергій Сапа. У нас і військові, і колишні міліціонери, і місні приходили багато. Ми дуже багато прийшло, які з Києву розробляли, закривали, навіть їх вчили. У нас фельдшер був, у нас як мінімум було чоловік 6, які з ним працювали тоді, як він, скажімо так, займався кримінальним світом. За декілька тижнів Ілля Кива покинув батальйон. Арсен Аваков призначив його на ще крутішу посаду – заступника начальника міліції Донеччини. І в той час Кива все ще вважався судимим. В листопаді апеляційний суд Полтавської області ще окремим рішенням викликав його в судове засідання. Апеляцію прокуратура відкликала аж в грудні 2014 року. Кива тоді вже виступав безкомпромісним борцем з корупцією. Полтавська історія ніби забулася. Але вже наступного року в інтернеті з'явилися нібито фотографії довідок про здоров'я Іллі Киви за 2012-2013 роки. В них написано про розлади особистості на тлі посттравматичної епілепсії. Правда, з цими документами була одна проблема – першоджерело – сайт «Русская весна». Тож від них легко було відмахнутися. Первая информация, которая в отношении моего здоровья появилась на сепаратистских сайтах «Русвесна», где якобы показывались справки о моем якобы психическом заболевании. Да, это я помню, они потом были фейковые. Потом они были признаны фейковыми. Хто і коли їх визнав фейковими, ми не знайшли. Але то таке. Ілля Кива розвивався, став радником Авакова, очолив соцпартію, обрався до Верховної Ради від Медведчука і зненацька зізнався – епілепсія не фейк, вона була. Тільки в листопаді цього року Кива розповів – напади почалися якраз тоді, коли він сидів у СІЗО у справі про хабарництво. Произошел, наверное, срыв. У меня началась эпилепсия. Да, этот момент судом был учитан, хотя суд заряжали на то, чтобы, в принципе, меня уже никогда не выпустить. Вже дивно, правда? Кива розповідає про епілепсію, але нічого не каже про психопатизацію особистості, вказану в обох м'яких рішеннях суду.
Не договорює, чи суд так дивно помилився? Далі ще більше. Кива розповідає, коли одужав. Уже в 2012 году, в 2012-2013 году комиссия вызнала меня здоровым. Так, стоп. Відмотаємо назад. 2013 рік. Кива, за його ж словами, пройшов медкомісію і офіційно здоровий. Його судять за корупційний злочин, і суд прописує його пом'якшуючу обставину – хворобу. Через це Кива не сідає. 2014 рік. Кива, за власними словами, здоровий. Суд виписує йому амністію і знову пише в рішенні про хворобу. То що ж виходить? Або Кива тепер збрехав, або суд двічі грубо помилився на його користь? Про це все нам треба було запитати Киву особисто. Ви сказали ще, що у вас була епілепсія, але там в судових рішеннях написано психопатизація особистості. В данном случае я сказал то, что у меня в действительности было. Тобто те, що в судових рішеннях не Я не знаю о том, что в судебном решении у меня действительно были приступы эпилепсии, которые прошли. И это нарушение закона? Нет. Абсолютно. Это, да, уголовная наказуемость, эпилепсия, нет. Вот. Это физиологическое. Я понял, что я прошу прощения, но вот смотрите, я вам говорю то, что, допустим, ведь в действительности была инвалидность, которая была снята. Що ж, або Кива не договорює правду до кінця, або суд таки безпідставно зрізав йому покарання. Але є іще один момент, який ніяк не сходиться. В тому ж інтерв'ю в листопаді нардеп від ОПЗЖ розповів і про свій кримінал. Мовляв, зізнання в хабарництві з нього витягнули шантажем. Після затримання у 2011 році міліція нібито почала тиснути на його вагітну дружину. Ті 72 часа, на которые її могли задержать, они бы были фатальными. Вот так. Я подписал бумагу, потом появился признательный явка-сповідний. Але ж Кива в суді визнав свою провину навіть у 2014 році, коли суд вже організовував йому амністію. Пам'ятаєте, усвідомив протиправність своїх дій і не знав про межі повноважень. Ви в 2014 році, вже коли був перегляд щодо амністії, ви все одно визнавали вину. А я вам хочу сказать, что дело все в том, что по-другому в нашем, в принципе, обществе было сложно противопоставить, потому что в любом случае сейчас я жду решений ЕСПЧ, Европейского суда по правам человека. Именно там поставят правовую оценку данному произволу, который происходил в нашей стране и который, опять же, отбросил тень на мою фамилию. Вот и все. И вот я жду на сегодняшний день решения ЕСПЧ, которое поставит точку во всех существующих вопросах. И в этом вопросе тоже. Если вы в действительности просмотрите по материалам этого дела, ви увидите, як оно сшито білими нитками. В судовому рішенні білих ниток, чесно кажучи, не видно. Натомість видно інше – дуже поблажливе покарання і незрозумілу відмову обласної прокуратури від апеляційної скарги. І ще видно відсутність апеляційних скарг з боку Іллі Киви. Про яку ж тоді скаргу до Європейського суду Кива говорить? Про що? І чи існує вона взагалі в природі? Ми попросили в Іллі Киви надати нам реєстраційний номер тієї примарної скарги до ЄСПЛ. Щоб перевірити, чи є вона, коли вона подана, на якому вона етапі розгляду. Ми і запит писали, і особисто до прес-секретарки Іллі Киви зверталися. Нам все обіцяли, але нічого і не дали. Тим часом наші джерела в Мін'юсті дуже здивувалися і сказали, що нічого про таку скаргу не знають. Тому наша ставочка – Ілля Кива цю скаргу просто придумав. Ну і в чому ж мораль цієї історії? Давайте по пунктах. Коли Кива говорить нам ось таке... Обращаясь к нам, гражданам Украины, я говорю, что немедленное изменение
системы и ужесточения наказаний за халатность и за коррупцию в отношении государственных чиновников. Вот какой основной сегодня месседж должен быть. І палко виступає проти закону про викривачів корупції. Це створення фактично інституту сексотства. Відносно остаточно зітре мораль нашого суспільства. Пам'ятайте, мої друзі, що від доносів до зради батьківщини один крок. Треба пам'ятати, Кива судимий за корупційний злочин і амністований за сумнівних обставин. А тепер він тисне у Верховній Раді кнопки за розмаїті закони. Разом з тим спілкується з виборцями. І вивчає анатомію. Когда у тебя есть член, мужчины его поправляют в штанах. Понимаете как? Если есть что поправлять. І ось тут треба пам'ятати, чому саме Кива за корупційний злочин не відсидів. Що ж, на сьогодні все. Нагадую, в нас минулого разу теж був конкурс, і його переможця ми з'ясовуємо в Інстаграмі. Йдіть в Інстаграм, там все написано. І взагалі слідкуйте за нами у соцмережах, бачите, які ми там в них активні. В телеефірі побачимось за тиждень. Це був Денис Бігус, наші гроші. До зустрічі.